Радий вітати вас, шановні друзі, з величезною радістю і натхненням. Запрошую вас на День Незалежності до Чернігова на Красну площу, де ввечері для вас гратиме «Тінь сонця». Слава Україні, зі святом! З 23 по 25 серпня на Красній площі відбудуться святкові заходи з нагоди Дня Державного Прапора та Дня Незалежності України. 24 серпня о 20:00 на головній сцені святкувань подарунок від чернігівського міського голови Владислава Трошенка. Гурт «Тінь сонця». Живий звук. 26 серпня о 12:00 Красна площа. Вперше у Чернігові військово-історична реконструкція подій літа 1941 року в Чернігові.